Христос посеред нас! Дорогі глядачі, брати і сестри, у нинішній день на богослужінні звершується літургія на передосвячених дарів. У дні посту, маючи намір принести Богові молитву, відкиньте всі помисли та земні турботи, бо ж перші відчуття у молитві мають залишити будь-які образи та осудження ближніх. У цей день Свята Православна Церква почитає святителя Євтихія, архієпископа Константинопольського, що жив у VI столітті, преподобного Севастіана Карагандинського, ісповідника, який відійшов до Господа у 1966 році, а також прославляється святитель Мефодій, архієпископ Моравський. Для кожного православного християнина ім'я цього будителя відоме в контексті як брата Кирила, слов'янських рівноапостольних першовчителів і просвітителів. Народилися брати Кирило і Мефодій у знатній та благочестивій родині у грецькому місті Солуні. Святий Мефодій був старший із 7 братів, а святий Кирило – наймолодший. Значимість їхнього подвижницького життя та праць для нас, слов'ян, без перебільшення величезна. Святі брати не тільки дали слов'янському світу абетку, але й заклали фундамент православної догматики, літератури, писемності і в цілому культури на слов'янських землях. Саме у середині 9 століття, під час перебування у Великій Моравії, за допомогою своїх учнів, святі отці вперше склали слов'янську абетку і переклали слов'янською мовою богослужбові книги – Євангеліє, Апостол, Псалтир і вибрані служби. Навчили грамоті та богослов'я близько 50 учнів, які з часом і стали священниками. Нині жителі Сріберної землі Закарпаття з великою пошаною почитають святителів Кирила та Мефодія, які принесли у цей край віру православну ще у 9 столітті. Возлюблені у Христі! Нині з радістю у серці вітаємо іменинників, які мають імена Мефодій, Петро та Іван. Хай осіває вас милість Божа. А ми разом маємо прислухатися до слів святителя Іоанна Златоустого, який говорив: «Якщо хто-небудь стане тобі робити зло, то будь вище цих стріл. Тому що зло можна перенести, а ось робити зло – це дійсно означає страждати від зла». А сьогодні після вечірньої, на утренній суботи у храмах буде урочисто співатися акафіст Пресвятій Богородиці. Піднесімо ж нашій заступниці Божій величальний піснеспів.